Ролета «День-ніч» смарт-рола у версії стандарт. Смарт-ролло – це сучасна та зручна у монтажі система тканинних ролет. Ретельно продумана конструкція продукту є гарантією привабливого вигляду та можливості монтажу ролету на віконній рамі без втручання у власне конструкцію. У ролику вашій увазі пропонується інформація про можливості монтажу ролети смарт-ролло у моделі «День-ніч». У наборі представлені всі елементи, необхідні для монтажу ролети. У першу чергу перевіряємо, з якого боку ролети монтуватиметься механізм із ланцюжком. Він повинен розташуватися з протилежного боку від клямки. Потім надіваються накладки, які забезпечують правильне навивання тканини на механізм. Наступним кроком встановлюємо механізм із ланцюжком на відповідний бік ролети. З протилежного боку поміщаємо іншу частину механізму ролети. Увага! У випадку монтажу ролети у моделі з волосінню на цьому етапі виконуються наступні дії. Пропускаємо волосінь крізь отвори кронштейнів ролети таким чином, що після монтажу волосіння розташувалися у їхній нижній частині. Зв'язуємо кінці волосіння простим вузлом, а надлишок відрізаємо якомога ближче. Вставляємо кронштейни ролети до тримачів кронштейну. На повністю зібрані тримачі кронштейну наклеїмо двобічний скотч. Далі готуємо до монтажу кронштейни ролети. Для цього натискаємо нерухомі елементи кронштейну, одночасно витягуючи їх із кронштейну ролети. Вставляємо ролети у рухомі елементи кронштейнів ролети та дотискаємо до клацання. Вставляємо висок-обвантажувач у матеріал ролети. Встановлюємо заглушки з обох боків виска-обважнювача. У стандартній комплектації система Smart Rollo монтується за допомогою тримачів кронштейну. Для вікон із провітрювачем або таких, що не мають можливості відкриття, натомість використовується монтажна пластина, яка клеїться на віконну раму. Монтаж із тримачем кронштейну. З'єднуємо дві частини тримача ролети, проте не притискаємо їх до кінця. Накладаємо на віконну раму ролету із закріпленими тримачами. Розташовуємо ролету в оптимальному положенні, після чого усуваємо захисну плівку з двобічного скотчу. Приклеюємо кронштейн до попередньо очищеної поверхні віконної рами та притискаємо регулюючі елементи тримачів. Ролета Smart Rollo Standard готова до використання. Монтаж із монтажною пластиною. Підготовляємо монтажні пластини, виламуючи верхню частину тримачів кронштейну ролети. Такі тримачі продаються окремо. Увага! Ефект цієї дії є незворотнім. Усуваємо захисну плівку з двобічного скотчу, встановлюємо ролету в оптимальному положенні та приклеюємо монтажні пластини до попередньо очищеної віконної рами. Увага! Також можливе кріплення ролети за допомогою саморізів у спеціально підготовлені отвори у монтажній пластині. Ролета Smart Rollo Standard готова до використання. Монтаж ролети з волосінню відбувається наступним чином. Вічка для протягування волосінні вставляємо до заглушок виска обважнювача. Протягуємо попередньо закріплені волосінні крізь вічка, встановлені до заглушок виска обважнювача. З'єднуємо дві частини нижніх тримачів ролети, проте не притискаємо їх до кінця. Розміщуємо тримачі ролети на віконні рами, зважаючи, щоб волосінь розташувалася вертикально. Після цього максимально міцно притискаємо регулюючі елементи тримачів. Протягуємо волосінь крізь встановлені тримачі, після чого, повернувши основи тримача, скеровуємо її у відповідному напрямку. Надлишок волосінні відрізаємо. Ролета Smart Rollo у моделі з волосінню готова до використання. Система ролети Smart Rollo обладнана також тримачем-забезпечником, який натягує ланцюжок. Для монтажу використовуємо елемент, який натягує ланцюжок і двобічний скотч.
наклеюємо двобічний скотч на тримач-забезпечник, після чого вставляємо ланцюжок у тримач. Злегка натягуючи ланцюжок, приклеюємо тримач-забезпечник до очищеної віконної рами. Додатково існує можливість кріплення тримача за допомогою саморізу. Ролета Smart Rolla Standard готова до використання.